Українці, які опинилися в зоні конфлікту на сході країни, потерпають захисту своїх прав. У Верховній Раді під час заходів з нагоди 70-річчя проголошення загальної декларації прав людини нардепи вкотре наголосили, що більше півмільйона дітей з Луганської області та Донецької областей потребують гуманітарної допомоги. Нагадаю, за приблизними даними, майже 500 тисяч людей зараз проживають на лінії зіткнення на Донбасі. Сегодня декларация по правам человека, можно сказать, не распространяется на людей, которые остались на неконтролируемой территории. По многим статьям эта декларация не работает относительно людей, которые стали переселенцами. Наша главная сейчас задача – это на всех возможных площадках вносить информацию о нарушении прав человека в Украине.